Мені здається, що ми почали забувати на рівні і засобів масової інформації, і громадськості проблеми кримську проблему. Ми вже не звертаємо уваги на арешти активістів, ми не звертаємо уваги на порушення прав людини, які відбуваються в Криму. Це вийшло з топ наших новин. І постійне відстоювання на міжнародному рівні всередині країни питань, які стосуються порушення прав наших громадян в Автономній Республіці Крим, в Криму, це є нашим завданням. Останнє запитання. Кримсько-татарська автономія, вона має бути чи ні? Це питання, яке ми обов'язково говоримо на Верховній Раді. Так, ваша позиція. Ви ж станете депутатом, ви ж будете голосувати. Чи ви будете голосувати, ну, не знаю, там буде якийсь умовний чат, чи то ви просто піднімати руку? Я вам ставлю як суб'єкту законодавчого. Я ж почав відповідь на своє питання з того, що я не є спеціалістом по напряму Крим. Моя думка, що ми повинні широко обговорити це питання з громадськістю і з народними депутатами.